На Охтирщині рятувальники двічі допомагали лікарям доправити до медичних закладів хворих, які потребували негайної госпіталізації. Все через снігові замети. Загалом сьогодні 12 машин рятувальники витягли зі снігу. Серед автомобілів – вантажівки, легковики та карети швидкої. А також надали допомогу 29 громадянам. У різних куточках області фіксуються випадки потрапляння у снігові замети автомобілів різної вантажності. В цілодобовому режимі для надання допомоги громадянам залучаються підрозділи Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області. Зокрема, допомогу надано в Середино-Буцькому, Краснопільському, Білопільському, Путильському районах та обласному центрі.